Розлучені. Жирна Женька. Відтаскавши рано вранці в дитсадок дитину, лежить Женька на дивані, дивиться картину. Лежить Женька огрядненька на м'якім дивані, а їй кіно телевізор крутить на екрані. Там панянка-кінозірка їде в лімузині, розляглася, наче кицька, на м'якім сидінні. «Ну, а ми що?» – дума Женька. «І москвича не маєм. Дуська їздить на машині, я трясусь трамваєм. Кінозірка п'є з фужера віскі на екрані. А я коли, – дума Женька, – була в ресторані, куди мені, рознещасні, про такий мечтати? Для такого не такої треба брат зарплати. Сумно Женці, нудно Женці, мов ковтнула муху. І чого я, бідна, заміж вийшла з-за макуху? Он же Дуська, гірша мене, і худа, і кирпата. А будь ласка, чоловіка має кандидата. Розлучуся з паразитом. Я ще не каліка, я ще можу підчепити, дай Бог, чоловіка. Та й заснула, задрімала Женька на дивані, на м'якому килимочку, як велика пані. Правду кажуть, як людина від нудьги жиріє, то вона обов'язково сказиться і здуріє. Лиха личина. У сусіда у Вавила жінка добра, жінка мила, а у мене не дружина, а лиха якась личина. У сусіда, як у раї, а у мене, як в сараї. Жінка карка, як ворона, вічно в'яла, вічно сонна, що не зварить, як помиї. Їж, кричить, бо дам по шиї. Заставляє мить посуду, я кажу їй, що не буду, а вона хапа каструлю, набива на лобі гулю і плакать не дає, горенько моє. Я зібрався і втік від неї, від мучительки моєї, знайшов собі Женьку гарну чепурненьку, а стара жона сильно грамотна. Все на мене зуби точить, та заяви пише строчить, пише до райкому і до виконкому, ніби я Пилип, а моральний тип. Уже мене розбирали і шукали, і викликали, вже мене перевіряли 5 чи 7 комісій. Через це я схуд на пуд і вже зовсім лисий. Тому моя Женька гарна чепурненька знайшла собі чубатого, молодого, завзятого, бо я від заяв зовсім занепав. Гірша всіх лиха жона, коли грамотна вона. Куций шлюб. Алла Репана заяву подала до суду. Розлучайте з чоловіком, більш терпіть не буду. У суді сказали Аллі, заводячи справу, ім'я свого чоловіка впишіть у заяву. «Ім'я мого чоловіка?» – здивувалася Алла. «Ми ж недавно розписались. Я ще й не спитала?» Маскувальна борода. У суді від Елли Кукси не беруть заяви. «Ми вас, кажуть, не розлучим, бо нема підстави». «Є підстава», – вперлась Елла, – «бо у чоловіка, так сказати, асиметрична кривобока пика». А суддя нахмурив брови і повчає строго. Слід було раніше дивитись, що і як у нього. «Він обманщик», – злиться Елла. «Щоб сховати пику, відростив собі навмисне бороду велику». На суді. «Живете ви з чоловіком ось уже 10-й рік. То чого ж вам розлучатись? Бо дурний мій чоловік. А тоді, коли йшли заміж, знали ви про це тоді?» «Ні, не знала», – каже жінка, і посміхається судді. Чоловік схопився з місця,
Усього його тресе. Та не слухайте, будь ласка, хай не бреше. Знала все. Не проведеш Микиту. Жили собі, поживали Улита і Микита. Росла у них гарнесенька доня Маргарита. Раз Микита і Улита з дуру завелися і до суду розлучатись разом подалися. Прочитав суддя заяву та й питав Микити: «А як же ви збираєтесь дитину ділити? Пожили б ви ще годочок, хоч не все і гладко, у вас, може б, народилось до пари дитятко. Тоді буде і розлучитись легше вам, ніж нині. Якраз би вам дісталося обом по дитині». А Микита носом крутить: «Це нам не підходить. Вона хитра, все заплута, двох близнят народить». Залізне майно. Чого, брате, засмутився, чого зажурився? З дружиною позавчора в суді розлучився. Вона собі все забрала, що було в квартирі, а мені дісталась праска і залізні гирі. А на що ж ти брав залізо? Щось незрозуміло. Хто там брав? Воно за мною слідом полетіло. Мартинів ідеал. Вже три рази розлучатись довелось Мартину, і кожна жінка забирала майна половину. І даремно неборака шукав оборону. Кожна жінка говорила: «Беру по закону». Сусід Антон до Мартина якось причепився: «Яку ж тобі знайти жінку, щоб ти знов женився?» А Мартин подумав трохи і сказав Антону: «Таку мені пошукайте, що не зна закону». Третій лишній. Филимон застав зненацька дружиноньку Тасю, коли Тася цілувала баламута Васю. Филимон затиснув Васю в темному куточку, вибив зуби й праве око і порвав сорочку. Тася в суд, щоб розлучили, подала заяву. Без вагання й тяганини суд розглянув справу. Розлучили, поділили все майно й квартиру, а оскільки після того не було вже миру, то з квартири Филимона викурила Тася, замість нього прописався однокий Вася. Тасі Вася дуже милий, Тасі Вася любий, хоч той Вася одноокий, та ще й беззубий. Він в лікарні провалявся місяць на ремонті, став сердега інвалідом на любовнім фронті. Із історії цієї ми наочно бачимо, як невигідно ловити жінку на гарячому. Дуся й Кузя. Слід сказати, не для сміху і не для образи виходила заміж Дуся аж 4 рази. Розлучилася з Арнольдом, Льовкою і Пилипом. Тепер Кузя умирає, заразившись грипом. Бідна Дуся біля ліжка хлипає в хустину. «На кого ж ти покидаєш мене, сиротину?» Хворий стогне і кожне слово тягне, як заїка. «Покидаю на п'ятого тебе чоловіка».